Вже зовсім скоро на Закарпатті відремонтують ще дві автодороги. Фінансуватимуться роботи з так званого дорожнього експерименту, тобто від перевиконання закарпатською митницею надходжень. Більшість доріг нашого краю не ремонтували вже впродовж декількох десятиліть. Зараз за рахунок дорожнього експерименту, в який наш край включили в кінці минулого року, ситуацію намагатимуться виправити. Перечин Свалява, Синевир, Негровець, Колочава, Вільшани, Забрідь, Драгово, Чумальово, Дулово, Теребля, Вонігово, Буштино – саме ці шляхи будуть відремонтовані. Щодо інших доріг, ремонт яких заплановано за рахунок цього джерела фінансування, тривають тендерні процедури. Не ремонтовані вже декілька десятків років. На даний час вони, на превеликий жаль, в жахливому стані, проїзд майже неможливий. І це для Міжгірського району взагалі дуже хороший, позитивний крок вперед. Міжгірщина – туристичний край. Сюди приїздять сотні відпочивальників практично з усієї України. Та часто, крім задоволення, на них чекає розчарування. Адже їздити такими дорогами вкрай важко. Це підтверджують і місцеві. Робилися такі періодичні ремонти, але так, аби ремонт був на вищому рівні, то щось не пам'ятаю. Дуже в поганому стані машина себе. Ремонт? Я не пам'ятаю, я живу, але не пам'ятаю, коли останній раз завозили отаким камінням великим яму. Дорожній експеримент передбачає спрямування на ремонт автодоріг 50% коштів від перевиконання щомісячних планових надходжень митниці. Реально на сьогоднішній день фінансуватись всі роботи будуть по факту. Тобто є дорожній фонд дорожнього експерименту, ним розпорядником є обласна державна адміністрація. Відповідно до проведених робіт буде проходити фінансування по факту виконаних робіт. Тож найближчим часом обіцяють вже почати роботи з відновлення автошляхів.